Друзі, як ми вже анонсували на початку програми, сьогодні у нас мистецько-спортивний ранок. І зараз якраз час настав саме для мистецтва. І ми готові виходити за рамки, за межі цієї студії. Зараз завдяки скайпу ми поспілкуємося з нашим земляком Анатолієм Дністровим, який знаменитий не лише як письменник, але як і художник. І саме зараз у нього у Києві експонується його художня виставка, яка називається «До горизонтів». Пропонуємо переглянути промо про нашого чудового земляка. І вже буквально за хвилинку ми з ним поспілкуємося завдяки скайпу. Анатолій Дністровий, знаний передусім як письменник, філософський і подекуди іронічна думка котрого уже не один рік поспіль увиразнює українську літературу. Дністровий народився 1974 року в Тернополі, кандидат філософських наук, член українського осередку міжнародного пен-клубу, автор 20 книжок поезії, есеїстики, прози. В напрямку живопису працює з 2013 року. Він у своєму живописному і графічному доробку опрацьовує теми, актуальні для нього і в письменстві. Автор персональних виставок і реальні пейзажі, малий формат, допінг духу та «До горизонтів». Ну що ж, друзі, нарешті наш віртуальний гість з нами на зв'язку. Ми раді вітати з Тернопільщини пана Анатолія Дністрового. Доброго ранку вам. Мої шанування, друзі. Власне, сьогодні в нас на ранку така мистецька тематика, і ми хочемо детальніше дізнатися, зокрема, про вашу виставку, яка зараз експонується у Києві. Моя виставка – це такий мій доробок, орієнтовно з 2015 до 2018 року, графіка, акварелі і, власне, живопис. Я експоную 50 робіт цього періоду. Ну, виставка відкрилася в галереї столичній ABC Art, і вона триватиме до 19 квітня. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, ще про особливості саме цієї виставки, як створювалися картини, який їхній загальний настрій саме для вас, і що ви переживаєте, зокрема, як художник, який, от, власне, експонує цю виставку? Ця виставка має недаремну назву «До горизонтів». Я хотів цим показати, що нас чекає завжди якісь нові обрії. Тобто це, можливо, навіть така трішки втеча від тут і тепер, втеча від, власне, впізнаваних територій. І я оці експерименти шукаю саме в жанрі нового пейзажу. Є такий жанр живописі в сучасному пейзажі. І мені подобається це тим, що я знаходжу... Це абстрактний пейзаж, вигаданий пейзаж, який зовсім не має жодного стосунку до світу реального життя людини. Мені це дуже важливо, тому що оцей антропоцентричний пресинг, який сьогодні відбувається на наше навколишнє середовище, на наш світ, він мені якось трошки не лякає, одним словом. Я хотів створити світ, який повністю позбавлений людей, одним словом. Ці пейзажі в мене виходять отакі без найменших натяків на реальність людини. Немає там об'єктів, які асоціюються чітко з реальністю людини, немає там, власне, людини. Це просто така хороша втикалівка, в якій можна десь собі плисти, і тебе воно десь відносить невідомо куди, до якихось нових горизонтів. Це таке, якщо коротко сказати, задум цієї виставки. Зрештою, ми почули, що вже доволі багато картин так експонується, і використовуєте різноманітні методики. А, зокрема, яка ваша улюблена методика створення різноманітних образів, пейзажів? Якщо говорити про технологічний момент, ну, звичайно, я використовую там якісь моменти з фактурами пов'язані. Я дуже люблю, щоб була така якась рельєфність. Я малюю акрилом в основному, тому що він мені зручніший в плані побуту. В мене малі діти, там, бо олійні фарби, вони там довго сохнуть і так далі. Що ще там цікавого? Ну, звичайно, що там ця виставка має кілька циклів, вірніше не циклів, а кілька робіт, які об'єднані в різні серії, в різні періоди малювалися. Останній період в мене пішов такий невеликий крен
Десь я, можливо, навіть повторюю трішки те, що малював колись наш легендарний київський живописний заповідник. Це група художників, яка працювала в 90-ті, 2000-ні роки. Мені їхня дуже, їхня поетика мені дуже імпонує. Можливо, я трішки навіть десь перегукуюся з ними. А так говорити про якусь там ці, ну, такі методологічні штуки, то це, ну, мабуть, краще мистецтвознавцям, бо я ж не мистецтвознавець. Пане Анатолію, я ще хочу запитати, окрім, зокрема, живопису, про літературні ваші новинки. Я не знаю, чи можна казати, але вже, вибачте, я здам один секрет про те, що невдовзі виходить ваш новий роман, який називається «Б-52». Розкажіть хоча б так, хоча б двома реченнями, чого чекати поціновувачам вашої творчості як літератора, вашим шанувальникам, зокрема, і коли він буде презентований. Буквально вчора роман вже ми благословили, він пішов в друкарню. «Б-52» – це роман, дія якого відбувається в Києві до Революції Гідності. Він закінчується якраз в той момент, коли Беркут б'є студентів. Тобто це такі, всі пробуджуються, всі такий культурний шок, не культурний шок, такий цивілізаційний, я б сказав, шок приходить, і всі реально усвідомлюють, що почалася зовсім інша реальність. Б-52 – це назва коктейлю, шоту важкого, важкий алкогольний коктейль, який названий на честь американського бомбардувальника, як знаємо. Цей, чому назва така? Тому що в мене головний герой, він топ-менеджер успішної іноземної компанії, а водночас він митець, він для душі пише п'єси. І веде такий нічний спосіб життя, це клуби нічні, там київські і так далі. І Б-52 в цей період, з 2005-го орієнтовно, десь до 2013 року, це був дуже популярний київський шот важкий. І він був такий, ну, він неймовірно був популярний. Там, ясна річ, що були там інші популярними коктейлі алкогольні, там, скажімо, зелений мексиканець, це київський коктейль, винахід київських барісто. І оцей для мене Б-52 – це просто був такий символ того часу, я хотів якось показати. Бо сьогодні це був Київ до хіпстерського періоду, сьогодні вже Б-52 ви не знайдете. Тобто це для мене такий маркер часу. Зараз, куди ви не зайдете, зараз, власне, хіпстерські, лінійка таких хіпстерських більше коктейлів, а Б-52 – це якраз був коктейль того часу, і я так тому назвав на честь цього коктейлю роман. Пане Анатолію, ми вам дуже дякуємо за цей зв'язок. Чекаємо вас у Тернополі. Знаємо, що ви будете учасником фестивалю ЄТ. Отож, на початку травня запрошуємо усіх тернополян на зустріч з Анатолієм Дністровим на презентацію виставки, презентацію роману. І бажаємо вам чудових ранків та натхнення, успіху в усіх ваших починаннях. Дякуємо вам. Гарного дня.